Пост шоу «Холостячки. другий сезон таке ж неймовірне, як і сам фінал холостячки. Дуже неочікуваний. Одразу розкрию вам, хто таки робив ці пропозиції. Першу пропозицію зробив Олег своїй колишній дружині Яні. Це другій дружині, з якою у неї з ним мала дитина Єва. Немає двох років, і вона погодилась. Олег повернувся до колишньої. А другу пропозицію таки зробив Павло Каскадер. Він знайшов чудову дівчину, яка на мінуточку аналітик на фондовій біржі працює з криптовалютою і шалено в нього вірить. Це було дуже красиво, мило, зворушливо, і я не жалкую. Це хороше пошов. Павло літав, бігав такий щасливий. Дуже приємно дивитись на таких щасливих людей. Як завжди прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали. Чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі для ефекту сюрпризу. Також нагадую, що найекстреніші новини я публікую у себе в інстаграм Оксана Гетьман. Посилання в описі під відео всіх запрошую підписувати. А любите холостяка й холостячку? Підписуйтесь.